де було мале курчатко. Такою виставою в обласному театрі «Ляльок» імені Довженка розпочався 44-й театральний сезон. У виставі все замикається на акторській грі, тому димові та світові ефекти тут зайві, говорить режисер-постановник Віталій Гольцов. Для дітей, особливо маленького віку, треба ставити виставу гру, інтерактивну виставу, щоб безпосередньо маленьке покоління привчалося вирішувати ті проблеми, які стоять перед маленькими казковими глядачами. Тобто вони стають ще й теж членами цієї творчої групи. От. Ну а по-друге, світ же навколо нас кольоровий, гарний, чудовий. Тому ніякого песимізму, тільки оптимізм і рухання вперед, як це робило маленьке курчатко. В основі п'єси лежить коротенький віршик, який поміщався на одній сторінці, але в процесі репетицій вийшла ціла вистава. Головний герой – новонароджене курчатко, яке прагне пізнати усі кольори, які існують в природі. Спочатку воно зустрічає сонечко і розфарбовує свою кімнату у жовтий, потім зелену галяву і навколо нього усе стає зеленого кольору. Протягом усієї вистави курчатко з легкістю та гарним настроєм долає усі перешкоди, які з'являються на його шляху. Жило було на світі маленьке курчатко, ось таке, і яке воно маленьке, маленьке. А давайте зробимо селфі. Давайте. У виставі задіяні актори Юрій Нікітін, Вікторія Зиган, Ярослав Манджула та Олександр Заборовський, який вперше зіграв у новій постановці. Раніше його вводили у старі вистави. Цього разу Олександр виконував головну роль. Він грав курчатко. Пройшов цікаво, мені цікава ця роль. І, ну, були, звісно, свої складності, але, в принципі, допомагав колектив і режисер. Глядачам спектакль сподобався. Мені сподобалось. Все смішно було. Мне больше понравилась курчатка. Она такая милая, маленькая. Пчела была очень смешной и прикольной. На відкритті театрального сезону кожен глядач отримав солодкий подарунок, а найактивніших гостей минулих вистав запрошували на сцену для вручення дипломів та іграшок. У фоє театру на гостей чекали актори, перевдягнені у костюми казкових героїв. Маленькі глядачі могли погратися з ляльками, познайомитися та поспілкуватися з акторами.